цей рік ми можемо відзначити справжніми досягненнями в сфері освіти і науки і справжніми проблемами і викликами так само. У науці ми прийняли дуже важливий стратегічний закон про наукову і науково-технічну діяльність. Так само ми стали асоційованим членом програми «Горизонт-2020». І це неабияке досягнення, яке відкрило для наших науковців можливість доступу до участі в фінансованих європейських програмах. У сфері освіти Кабінет міністрів, Міністерство освіти і науки напрацювали значну нормативну базу саме у секторі вищої освіти. Відбулася імплементація закону про вищу освіту. Так, ми вважаємо, що, можливо, в цій сфері треба зробити більше. Але імплементації закону про вищу освіту, за неї відповідають зусилля не тільки уряду, але й академічних спільнот і нас з вами також. Розпочалися вже перегляд стандартів в середній освіті. Розпочалися також доопрацювання закону про освіту, який має запустити реформу. Шановні колеги, сьогодні ситуація з професійно-технічною освітою теж нам вказує, що наступний рік повинен позначитися створенням регіональних планів, карт, освітніх карт професійної середньої освіти в Україні. Запитайте, будь ласка, кожен, я це питання ставлю і собі. В цей момент, як ви будете голосувати, а що ви особисто зробили для того, щоб уряд міг втілювати реформи? Як ми докладалися до цих реформ? Прошу підтримати уряд.